Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу Oriflame за вересень місяць, але в Oriflame ідуть каталоги під номерами, значить каталог номер 13. Замовлення невеличке, але потрібне. Друкованого каталогу у мене немає в наявності. Показати вам не можу, тому зразу давайте будемо переходити до мого замовлення. Так, перше, що було, це от така губка для вмивання. Повторюю вже її не перший раз, дуже мені подобається. Ця губка допомагає гарно очистити обличчя, і також вона дуже добре економить нам засоби для вмивання. Буквально потрібно невеличку краплю, щоб ця губка вспінала добре засіб, і таким чином ми його і економимо, ну і гарно очищаємо обличчя. Дуже подобається вона мені, ще раз говорю, і я її замовила. Так, далі. Замовила от таку мочалку. Я її називаю бантик, так? Хороша ціна була в цьому каталозі. От, давно вже її хотіла замовити. Ну, якось так все не складалося. Значить, кажуть, що вона гарно теж спінює засоби для прийняття душу. І тим самим економить ці засоби. І ну, хто любить, коли миється, щоб була така, знаєте, пишна, гарна піна. Мені здається, я вже таку губку вже колись замовляла, але подарувала. От не пам'ятаю, але відгуки про неї хороші. Кажуть, що вона не розлазиться. Так, далі. Так, далі я замовила два пробника от шампуню Doology для фарбованого волосся. Це буде новинка каталогу 14. Ну, бачу, що дівчата замовляють. Ознайомимося, що воно як. І потім замовила два пробники, щоб уже, знаєте, зрозуміти. Тому що з першого разу, може, ти і не зрозумієш, як цей засіб для тебе підходить, не підходить. От, а вже за два рази, я думаю, можна буде зрозуміти. Так. Далі замовила отакі два мила. Два мила з кокосом і динею. Давненько вже хотіла їх купити, теж дуже, кажуть, хороший аромат, хороші відгуки. Ну і мені подобається мило від Oriflame. Не знаю, чи це дійсно такий аромат, чи це так пахне упаковка, але якийсь такий аромат цукерок дюшесу. От, не хочу поки відкривати ці мила, не знаю, можливо, і на подарунок десь підуть вони, але одне мило обов'язково залишу собі. І також хороша була ціна на гелі для душу, теж з таким же от запахом, ароматом, диня і кокос, теж дуже хороші відгуки на цей аромат. Ну, він, мабуть, тут так закритий, тому поки що відкривати теж не буду, не знаю ще які в мене плани будуть на цей гель. Тому от купила в 13-му каталозі, дійсно хороша ціна на гелі для душу і на мила хороші. Але в 14-му теж непогані будуть. Так, далі. Замовила от таку маску для обличчя. Лінійка Royal Velvet. Тут 5 мл. Теж дівчата дуже хвалять цю маску. Спочатку, коли робила замовлення, поставила дві штуки, потім думаю, ні, попробую одну спробую, а потім уже вирішу для себе, як вона підходить, не підходить, яка дія.
Але кажуть, що маска дійсно хороша. Можна навіть нанести її, поки ти там в душі миєшся. От то ця маска діє і змиваєш її, і все вже відчутно результат. Тому от спробую. Теж була така ніби непогана ціна. Так, ну і останнє, що було в моєму каталозі, це от така маска скраб для губ. Давненько вже теж на неї заглядаю. Мій скраб для губ закінчився. Покажу його в порожніх баночках, відгуках про використане. А от ця маска скраб тепер у мене піде в використання. Дуже така вона мені подобається по оформленню. Дуже така мімішна. Зараз понюхаємо аромат. Дуже приємний цитрусовий аромат. Відчувається тут лайм, да, здається. Лайм. Теж хороші відгуки дівчат на цю маску. Ну так, вона ніби здається і не бюджетна. Виходить, зараз я подивлюсь по ціні. Значить, маска скраб для губ. Ну, мені вона з усіма знижками, з кешбеками вийшла по ціні 80 гривень 58 копійок. Ну, я думаю, що це така нормальна ціна. Тим більше, що я не думаю, що ця маска прямо так буде дуже швидко використовуватися. Тобто, цей засіб в мене буде, ну, довгенько. От, я люблю скрабувати губи, люблю цю процедуру. Відчутний результат, губи гладенькі, м'якенькі. От гарно на після скрабування лягає помада на губи. Тому я дуже задоволена, що все-таки я знайшла можливість і купила цю маску скраб для губ. Ну і останнє, що було в моєму каталозі, це наступний каталог номер 14, який буде діяти з 2 жовтня по 21 жовтня. Я його вже трішки полистала, і він мені сподобався. Сподобався і по цінах, сподобався і по наповненню каталогу, і сподобався тим, що дуже багато ароматизованих сторінок. Для мене це дуже-дуже великий плюс. От, ну і так було приємно полистати цей каталог, хоча вже дивилася відео дівчат, які листали каталог номер 14. Але знаєте, коли дивишся відео, це одне, коли сам береш друкований журнал, друковану продукцію в руки і сам дивишся, листаєш, то це зовсім інше. От, тому буду дивитися. І думаю, що буде в мене замовлення з цього 14-го каталогу. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу. Дякую за коментарі, які я думаю, що все-таки будуть. Ну, і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім здоров'я і мирного неба над головою. Пока-пока, до побачення.